Друзі, цю коломбіну вдалося завести. Вона зараз працює. Ота вона. От, а я зараз будую, коротше, якісь тут піраміди. Намагаюся зробити так. Не знаю, як її буду навіть. Нічого не видно. Там не видно, куди ти їдеш. В чому проблема. От, і я буду зараз намагатися заїхати на ній, на причепа. От, я намагаюся там, скажімо так, все, що там трошки нерівне, якби позбавитися цього. Зараз будете, коротше, дивитися, що тут буде відбуватися. Так, зараз я знайду ракурс, саме краще. Або тут. Так, почнемо з цього ракурсу, а там буде видно.
Я намагаюся її вирівняти. Я вже бачу, що ця стоїть якось криво. Криво-косо. Дуже добре, що я знайшов таку ось штуку. Дивіться. Все піднімається. От. І мені треба виставити ці траки. Ну, якщо ви подивитесь, і тепер я побачив, я це підозрював, але тепер я бачу, що вони якісь вузенькі. Вони якісь вузенькі. І от мені взагалі не зрозуміло, куди вони поїдуть, як вони заїдуть. Поїдуть вони, я вже бачу по краю. І це мені не подобається абсолютно. Ну, зараз будемо якось це все намагатися виставити рівно. Бачите, я тут набудував такі пірамідки, щоб якось заїхати, щоб ця середня гусениця якось їхала. Ну, це, не звертайте уваги, це дуже важливий шматочок, да? От. Ну, не знаю, зараз спробую під'їхати ближче і подивитися, чи я зможу його. Бо дуже важливо одразу, щоб по центру воно все було. Зараз ми вам це продемонструємо. Трошки з кута. Thank you.
нього сили не вистачає. Мабуть, треба як на кросовому мотоциклі з розгону та стрибнути. Не знаю, зараз буду щось пробувати. Щось я навіть додаю обертів, воно так стало і стоїть. Зараз будемо пробувати. Thank you.
Тихо, тихо, розігнався, iPhone 8, ви що?
Не знаю, як її вести буду. Ну, вдалося якимсь дивом. Якимсь дивом вдалося його більш-менш рівно встановити. А в чому була моя помилка? Я все-таки не виставив, якби, не виставив. От бачите, наскільки воно ширше трейлера, не набагато, да? А тут у нас теж так трошки оту драбинку ми, мабуть, витягнемо і знімемо, вона начебто знімається. А. І тут якийсь як домкрат стирчить, і оця фігня стирчить трошки. Драбину треба, мабуть, витягувати. От. Ну, вдалося поставити. Може, мені здається, що воно перекособочено. А може і ні. Зараз ми його опустимо, скільки можна. Так, щоб зуби, щоб ці зуби не торкалися підлоги. От. І що ще? І зараз, дивіться, скільки в мене залишилося місця. Практично його не залишилося. Ось отут, ось по цьому ребру іде причеп. От уявіть, в мене залишилося тут трошки менше, ніж пів метра. Це все, що в мене якби маневр є для того, щоб совати його туди-сюди, щоб вантаж розподілити по осям. Тут в мене три осі, і в трак у мене буде три осі та ще й передня. От, но мені сказали, що головна вага тут, щоб я не перевантажив трак. Тобто зараз все буде зрозуміло. Зараз я не глушу його і не закріпляю. Подивіться, що тут я був вимушений набудувати, щоб був більш-менш пологий в'їзд. Бо в нього не вистачало чомусь дуже могутній мотор, але воно на такі дряпатися, на такі якби. На такий відсоток ухилу воно не. Може, старенька вже сил не вистачає трошки. Но єдиним правильним рішенням було зробити ці схил більш пологим. Щоб його зробити більш пологим, його треба продовжити. Да? Ми ж вчили в школі геометрію, да? Хоча б чомусь нас навчили. От. Якщо що, якщо гіпотенузу продовжити, то що вийде з кутами? Кути зміняться. Так, це все мені треба зараз відкинути звідси, щоб воно не заважало. Це добре, що це він привіз оцю всю фігню, той, що приїхав мені допомагати на форкліфті, він все це привіз. Бо моїх власних дерев'яшок тут тільки дві, оця, ця і ця. А це все звідси. Но я буду змушений, боюся, дещо з цього з собою взяти, щоб розвантажити цю штуку. Оцей брусок треба буде брати. Так, з вашого дозволу ставлю телефон.
рівень ґрунту нахилений і не хоче ставати на місці. Зараз треба щось. Зараз буде саме цікаве. Треба відірвати 40 тонн від землі.
Нам це вдалося. Ну що, шановні політв'язні, вам там важко? А ми тут на свободі кайфуємо постійно з трубочки, да? Мартіні, пальми, в затишній теплій Америці. Все у нас нормально, да? А ви політв'язні. Так от я хочу сказати політв'язням, так званим, та іншим, що за цей час, намагаючись вас витягнути з того гнойника, в який ви самі себе засунули, всі гуртом, я цієї каторжної роботи $1050 вже віддав. Мінімум я віддав $50,000 своєї каторжної роботи вам. Тому ці варіанти, що типа сиди там в Америці, да, і нічого не гавкай, ці варіанти не проходять, шановні політв'язні. Та інші там, хто там, бранці режиму. І перед тим, як ви займаєтесь якоюсь, кажу конкретно, чесно і відверто, перед тим, як ви займаєтесь якоюсь маячнею і граєте в революціонерів, пам'ятайте про людей, про тих українців, які не стали на коліна, а уїхати за кордон – це означає не стати на коліна. Зрозуміло? І які намагаються підтримати, і долучаються, і грошами, і каторжною роботою, і чим завгодно, щоб допомогти, може, не вам, але хоча б вашим дітям. Тому я дуже прошу уважно ставитися до своїх вчинків і завжди думати про їх наслідки. Треба думати про наслідки своїх так званих героїчних вчинків. Треба думати про свою душу, поменше лячкати язиком про Бога, поменше розказувати і пояснювати все якимись релігійними вправами, в яких ви нічого абсолютно не розумієтеся. І своє, оце от, я не знаю, як це назвати. Я звертаюсь зараз не до Юри Заболотнього, хто мене не розуміє. Я звертаюсь зараз до усіх. І свою оцю нікчемність перестати прикривати якимись релігійними там, якимись там, я не знаю, заморочками та всім іншим. Відповідати треба за свої вчинки. І перед тим, як ви за рахунок чужий, да, це ваші побратими і ваші посестри за кордоном, але перед тим, як ви зручно вмостите свою дупочку і вам стане зручно боротися за вільну Україну, будь ласка, подумайте про те, що ви робите. Бо тут лохів немає. Ми не лохи. І право голосу ми маємо. І ніхто не буде тримати людей, які за кордоном, за лохів. Цього не буде. Я це бачу в багатьох організаціях. Я просто все не розказую. Я не хочу зараз когось там плямити. Ну, до мене звертались представники організацій «Діаспорян», які допомагали іншим дуже відомим патріотичним національним організаціям в Україні. І я був свідком цього наплювательського відношення в чорної невдячності і сентенції «Ой, там ми б вам рили набили», після того, як люди їм грошами допомагали і зі зброєю, і з одежею, і що в порваних в'єтнамках вони на фронт не ходили. І апаратуру якусь купляли для того, щоб розголос був. Все робили, все від себе відривали. І все це ділилися. І все це давали. І чорної невдячності, я бачив. І цієї чорної невдячності у нас не буде. Не буде у нас. Що хтось буде мити сраки, або пахати тут, ризикуючи зламати руки, ноги, да, голову пробити. І віддавати, що вони можуть віддавати. А хтось там буде себе, якийсь Че Гевар там корчити, буде щось там казати, щось там, якісь розборки влаштовувати чи ще щось, за наш рахунок. Цього не буде. Створюйте самі, заявляйте конкретно, що вас абсолютно не цікавить допомога діаспори, да? І ми подивимося на результати вашої революційної діяльності. А якщо ви підписалися
мати справу з глобальними українцями, які знаходяться за кордоном, то, будь ласка, можна прислухатися, як мінімум, вже не кажучи про виконання наказів, можна як мінімум прислухатися до думки людей, які не тільки розказують, якою повинна бути піца, а також її оплачують. Добре? Добре, друзі, батарейка сідає, зараз накачається повітря, я з'ясую, що в мене робиться з вагою, закріплю тимчасово цю штуку, вийду з аукціону, поїду на терези калібровані, чітко зважусь, зрозумію, з чим я маю справу, і далі треба замовляти дозволи, лише тільки після цього я маю право починати заробляти гроші. Да? На піцу, на революції, на великих діячів. Окей? Добре. Повинен далі працювати.